пересувна криміналістична лабораторія. Комплекс створений на базі автомобіля Volkswagen Crafter 35 Custom LR HD. Кузов – чотиридверний фургон. Споряджена маса автомобіля – 2153 кілограми. Максимальна вантажопідйомність – до 1347 кілограмів. Максимальна швидкість – 158 кілометрів на годину. Витрата палива на 100 кілометрів – 7,6 літри. Об'єм паливного бака – 75 літрів. Двигун дизельний, 4-циліндровий, 16-клапанний, об'єм 1968 см кубічних, потужністю 140 кінських сил. Коробка перемикання передач, механічна, шестиступінчаста. Привід передній. Довжина 6836 мм, ширина 2427 мм, висота 2590 мм. Комплекс призначений для перевезення осіб і техніко-криміналістичних засобів до місць виконання завдань, здійснення криміналістичного дослідження паспортних документів, що викликають сумніви, та надання експертної оцінки. Екіпаж – 3 особи. Обладнання. Автономна система опалення та кондиціонування. Дизельний генератор. Додаткова акумуляторна батарея. Автомобільна радіостанція. Система відеоспостереження із функцією розпізнавання обличчя у режимі реального часу. Техніко-криміналістичні засоби. Стаціонарний прилад для експертного дослідження документів. Електронна інформаційно-довідкова база даних. Фотокамера дзеркальна. Ноутбук. Багатофункціональний пристрій друкування, сканування та копіювання.